Як тебе звуть? Розкажи щось про себе. Привіт, звати Надя. В принципі, в планах гарне навчання, робота, будемо якось суміщати. Ну, мене звуть Саша, якби я звичайний хлопець з Чернівців, ну, з якимись своїми мріями і так далі. Просто хлопець, який сподівається на чудове майбутнє. Ну, Олег, золотий медаліст, так. Клубніка за мною плаче, так? Я Діма, планую програмувати. Я Рома, я вважаю, що я амбіційний. Приїхав сюди з невеликого городка. Ну, вважаю, що я справлюся на матфаці. Викладусь на повну. Мене звати Андрій, я з Чернівців. Вчився тут. Ну, нічого цікавого, було скучне життя насправді. Так, то здебільшого насправді позитивний. Якщо на мене там ніхто не наганяє, там як дехто. А так то дружелюбно. Мене звати Настя, я з Чернівців. Про себе можу сказати, що я захоплююсь малюванням і гадаю на картах. Чому ти обрав саме цей факультет? Це було твоє рішення? Повністю моє рішення. Завжди якось подобалась математика, і були у мене дуже класні репетитори, які дали бажання. Мабуть, інтуїція підсказала. Якось інтуїтивно вибрав. Факультет обрав, бо виглядало як хороший варіант. І програмування досить цікава штука. Мені говорили, що тут хороші вчителі і хороші одногрупники. Взагалі, в школі я дуже любив біологію і фізику. Тому я думав, що я піду або в біологічний, або в фізико-технічний. Але в останній момент я згадав, наскільки сильно я люблю математику і вирішив поступити сюди. Напевно, що програмування. Мене цікавить. От чийсь я пішов. Керувалася своїми дитячими мріями, так як я з дитинства мріяла бути вчителем математики. Тому рішення було суто моє. І я йшла впевнено, куди я хочу поступити. Ну, мене завжди цікавила математика і ну, інформатика більше, програмування. Завжди це подобалося. Я ще в 9 класі вирішила, що я сюди піду. Чи знаєш ти, в якій групі ти будеш навчатися? Ти вже знайомий зі своєю групою? Що можеш сказати про цих людей? Да, 106-та, середня освіта. В принципі, група у нас вже є давно. Ми домовились зустрітись. Вийдемо на шашлики, так що буде класно. Так, прикладна математика наша група. 102-га, здається, навіть. Веселі люди будуть у нас так ще. І куратори також прикольні. Можна і так сказати, трошки. Так, 102-й. Дуже веселі люди, мені дуже подобається з ними спілкуватися. Якщо я не помиляюся, 102-га група – це група прикладної математики. Ну так, з більшістю я вже познайомився. Дуже цікаві, веселі, енергійні хлопці та дівчата. Я вважаю, що ми станемо дружньою сім'єю, всі разом поїдемо влітку на клубніку в Польщу. Так, я знайомий з групою. Доволі цікаві люди, особливо Едік. Йому передаю привіт. Ну, вони всі дуже хороші, я з ними спілкувалася, з ними приємно спілкуватись, і думаю, ми будемо одною великою дружною сім'єю. Чи знаєш ти, які дисципліни у тебе викладатимуть? Як думаєш, яка найважча з них? В принципі, у нас був розклад тогорічний, так що плюс-мінус ми орієнтуємося, що буде. Програмування, навіть. В цілому, так. Математика, вища математика, програмування, вища математика. Боюсь. Ну, історія буде на першому курсі, це, думаю, саме цікаве буде. А решта, ну, програмування, там, математика різне. Ну, точно не знаю. Я думаю, що на першому курсі буде все-таки українська мова, там, історія якась. І також мене залякали матаналізом. Ну, я до нього підготуюсь. Ну, я і так знав, в принципі. Матаналіз, мабуть. Я чула про матаналіз і що він дуже складний, тому думаю, він буде самим складним. Які твої перші враження про факультет математики та інформатики? Взагалі всі стараються якось нас скомпонувати, щоб ми вже розуміли, що буде відбуватись, що до чого, дають нам багато інформації, допомагають нам. Так що я думаю, що так і буде надалі, буде класно. Ну, подобається загалом, дуже чудово і класно. Тут прийшов, чудово все зроблено всередині і приємно тут знаходитись. Тут куратори найкращі у нас. Як мінімум, в моїй групі. Сам університет досить цікавий, хороші люди тут. Думаю,
надалі буде тільки краще, сподіваюся. Дуже цікаво, люди дуже стараються допомогти мені. Ну, мені все подобається, тут дуже затишно, будівля гарна, тут куратори хороші. Чим ти захоплюєшся? Чи є у тебе хобі? Так. Ну, в принципі, так як я живу в Чернівцях одна, то, ну, робота – це те, чим я займаюсь. От. А так, вільний час – це книжки. Важко сказати щось таке, але, мабуть, книжки. Люблю почитати щось цікаве. Там так, маленькі шахмати, англійська, якщо це можна назвати хобі. Хороший програміст. До факультету, ну чим я займався волейболом, вивчаю англійську, читаю книжки, ну так. Ну і граю в комп'ютерні ігри. Я дуже часто гуляю, я не люблю вдома сидіти насправді зовсім. Якщо навіть нікого немає з друзів, я вийду, прогуляюсь, можливо, знайду нових знайомих, мені це доволі цікаво. Ну, раніше, да, раніше був комп, там цікаво, КС, вся ця фігня, ну потім що-то отак. Ким ти бачиш себе по закінченню навчання в нашому факультеті? Ну, пройде ще багато часу, ще будемо дивитись, але якщо вийде на викладача, класно, не вийде, бувають різні ситуації. Людиною, яка має велику базу, в якої є вже план, ким, що робити далі, от, і людина, яка сповнена надій та великих знань. Ну, ми, здається, з цього починали, Польща і клубніка. Але якщо серйозно, то, напевно, Румунія і клубніка. Там також хороше. Я вважаю, що я стану хорошим програмістом. Ну так, я уявляю, що я виходжу з університету, в мене є диплом, я йду на роботу, і там зразу ж зарплата мільйон. От зразу, от, на руки. По-інакше, може, не може бути, правда? Ну, я себе в майбутньому бачу хорошим програмістом, який багато заробляє. І якщо так вийде, щоб я не в офісі працювала, а вдома взагалі було б шикарно, от якось так я бачу своє майбутнє. Дивись, така ситуація. Ти проспала пару, першу, нехай. І що ти будеш, як ти будеш відмазуватися від викладача, що ти будеш йому казати? Я навіть не знаю, що я буду казати. Я так на ходу придумую відмазки, як в школі придумувала. Ну, щось по типу... далеко добиратись, маршрутки не було дуже довго, я не могла доїхати, щось таке. Давай уявимо таку ситуацію. Ти прийшла на пару, це лекція з історії. Перша пара 8:20 на годиннику, і ти дуже сильно хочеш спати, але викладачка все ж таки щось пояснює тобі. І ти вже розумієш, що ти майже засинаєш. Тут через півгодини тебе штовхом плечі розбуджує викладачка і каже, що я казала останні 5 хвилин. Які будуть твої перші слова? Вибачте, я не почула. Повторіть, будь ласка, ще раз. Свої припущення, наскільки часто тобі снитимуться сни із матфаку? Надіюсь, що не снитимуться. Чисто з теорії припущення, якщо снитимуться, то це буде жахи чи більше комедія, чи щось наукове? Надіюсь, що буде комедія. Ти проспав пару. Як ти будеш відмазуватися від викладача? Так. Ну, в мене є староста. Я йому там скажу, що поважні причини, нехай він передасть. Ну, якщо я проспав, то, скоріш за все, я просто не прийду той в той день і все. Окей, давай припустимо ситуацію, що, до прикладу, ти працюєш в ОЗІ, і до тебе прийшов твій декан. Що ти можеш їй казати? Подвійна ціна або автомат. Питання, як ти будеш їхати в Польщу на клубніку? Привіт. Я думаю так, що я буду їхати в Польщу на клубніку. Ну це взагалі-то я через це сюди і поступав, так що, да? Якщо там збирається хороша група, то да.